Росія продовжує готувати повномасштабний напад, розгортаючи сили біля українського кордону. Про це під час наради з керівним складом Збройних сил повідомив президент. За його даними, Російська Федерація нарощує позиції на західному і південно-західному напрямках. Підготування ведуться поблизу кордону України, в Смоленській, Воронезькій, Білгородській, Ростовській областях та на території анексованого Криму. Але було б помилкою думати, що апетити Росії обмежуються тільки Україною. Її гібридна війна має на меті кардинально змінити увесь політичний ландшафт всієї Європи, а інколи плани розповсюджуються і до глобальних змін. Мова йде про формування Росією об'єднаного стратегічного командування «Захід» у складі двох загальновійськових, танкової армії, армійського корпусу, військово-повітряних сил та сил протиповітряної оборони. На південно-західному стратегічному напрямку, за даними президента, 8-ма загальновійськова армія Російської Федерації управляє двома російськими армійськими корпусами, розгорнутими на тимчасово окупованих територіях Донецької і Луганської областей. Триває також безпрецедентна мілітаризація Чорноморського регіону і окупованого Криму. Чисельність військ там сягає 30 тисяч військових. Ми розуміємо з вами, що ці сили призначені для військового удару. І саме до цього готується Кремль. І тому вважаю, що загроза повномасштабної війни є не декларація. Вона цілком реальна, особливо в світі нинішніх військових приготувань противника. Україна теж готується до відбиття атаки. І символічним, підкреслив президент, є візит до Одеси легендарного американського корабля «Дональд Кук». Сьогодні на ньому майорить також і український прапор. Надзвичайна символічність зустрічі на борту саме Дональда Кука, який є дуже частим гостем в Чорному морі, дуже частим гостем в Одесі. Це є легендарний корабль. І це важливий сигнал Кремлю на 5-й рік окупації. Перше, що Крим є український. Друге, що свобода мореплавства в регіоні буде забезпечена, як гарантовано Конвенцією Організації Об'єднаних Націй з морського права. Що українсько-американське партнерство єдине, як ніколи, і ми ефективно співпрацюємо в усіх сферах, в тому числі й оборонної. Один з основних висновків, які всі зробили з подій п'ятирічної давнини, полягає в безумовному курсі України на НАТО і Європейський Союз, підкреслив президент. Про спільні дії для досягнення членства в обох альянсах, зокрема, говорили під час зустрічі із європейськими та американськими партнерами на борту Дональда Кука.